Доки новоспечена мати працювала, її 3-місячний син Матвій перебував удома з татом. Співачка зізналася, що сумує за малюком кожну хвилину, хоча й залишила його в надійних руках і всього на кілька днів. Він з папою, з подружкою, з нянею. Є люди, з которыми він знаходиться, которых він любить. Це найголовніше. Которому він улыбається, сміється. Для знімання нової відеороботи Ірина Забіяка обрала пісню «Тільки без паніки». Як зазначила співачка, цей трек вона записала, коли перебувала на 9-му місяці вагітності. Пісня о любові, о пошуку, мабуть, любимого чоловіка, того настоящего, з яким хочеться прожити всю життя. Ось о чому пісня. Все, що стосується кліпа, це, прежде всего, кліп танцювальний, там буде дуже багато прорисовок. Ірина приміряла роль звабливої стюардеси і влаштувала в літаку справжню дискотеку. Я вже була не стюардесою, зараз стюардеса, а потім у мене буде таке зелененьке платечко, милий образ. Кліп поверне глядача в 30-ті роки 20-го століття. Для більш реалістичного зображення того часу режисер вдався до вінтажної стилістики, яка простежується не тільки в зачісках і одязі, а й у найдрібніших деталях. Окрім того, спеціально для знімання орендували ретро-авто. Це буде повністю рисований ролик, в якому ми хочемо не просто зробити красивую графику или что-нибудь. У нас есть направление четкое. Это будет такой полурисованный, такой реально-нереальный самолет, реально-нереальный аэропорт и реально-нереальные персонажи. Прем'єра нової музичної роботи «Чилі» запланована на травень 2013-го.